Найдорожчі срібні монети 10 гривень. Це пектораль 13 тисяч. Ханський палац. Бахчисарай 9 тисяч. Ярослав Мудрий 8658. 30 до 30-річчя Незалежності України 8125. Фінальний турнір 7800. Свято Різдва 7600. Колесо життя 7600. Нові всі монети майже. Фінальний турнір 7400. Пугач. От стара монета. Вона дорога буде. 3000 тираж. 7000. 20 років Конституції. 7249. Зубр. Тираж 2000. 7000 коштує. УЄФА 700. Серко 4, 6600, перемога 6600, українська вишиванка 5900, майже 6000. Косівський розпис 5916, 6000 майже, дорога. Свято Великодня 5500. Морський коник 5500, літак 5400. Володимир Великий 5200. Богдан Хмельницький 5000 коштує. Мономах коштує менше, ніж Богдан Хмельницький. 4800. Спадок 4736. Я не розумію, що він такий дорогий. Там якийсь богомаз намальований. То кожного своє. Українська лірична пісня 4500. У мене на Віоліті стоїть. За 3500 і ніхто не купляє. Архістратег Михаїл 4480. Далі Харків, футбол, 4300. Голодомор, 4000. Так, тираж 2000, нормальний. Рейс, флора і фауна, 3000. Тираж 3800. Орел, 3600. Старі монети дешеві, а ті нові... Дуже велика ціна на них вже. Собориш 2, Козальці 3600. Розумовський 3600. Копання картоплі. Якісь уродівни понарисували. 3500. Свято Трійці. 3500. В'єдності сила 3400. Вінниця 3400, красива монета, стара монета 3400. Ну, 3400 теж гроші, але стара монета. Державний гімн України 3400. І Орел Степовий 3300. 40 монет. Найбільша ціна їх. Можна більше ще. Попробуємо. 22-й зимові Олімпійські ігри, 3300. Фортеца Генуязька Судак, 3300. Павло Полоботок, 3260. Калина, 300. Петриківський розпис, 3000.
кандидат 3000. Ті дорогі монети теперішні, вони з часом будуть падати в ціні. Ганіні кораблі 3000. Одеса 2999. Марена Дністровська майже 3000. Тираж 2500. Київська фортеця 2900. Цикламен. Дуже красива монета, у мене така є також. 2900.